Я колись в дитинстві пробував писати книги. Ні, то були книжки. І я щось пробував, у мене також, до речі, всі герої були, ну, мене особисто всі були герої іноземних, імена мали іноземні і так далі, там мене Джорджі були чогось, я не знаю, читав. Ви досі думаєте, що Остап – то іноземне слово. І от, і суть в чому, що я коли писав, я писав чесно, тоді тільки для того, я оце пишу, і це воно вже буде на телевізорі колись, воно буде вже в кіно, я прям бачу. Ні, і трошки поміняй, бо от, ну, я бачу, як воно буде в кадрі. Типу, ти ж, напевне, зовсім не орієнтуєшся на те, що воно в тебе буде колись знято, екранізовано, то, що ти пишеш. Абсолютно ні, але ну, хороша історія завжди може бути екранізована. Але я загалом олдскульний чувак, я людина, яка читає значно більше і значно легше сприймає друкований текст, аніж навіть там картинки там, чи відео. І тому я не вважаю, що наявність екранізації додає щось до вартості книжки. Тобто, так, це круто, коли є екранізація, і це ніби як там, ну, очевидно, це підвищує там впізнаваність і популяризує книжку. Але для мене це не головне. Тому я ніколи не уявляю, що мої книги десь там колись будуть екранізовані. Так, це жанр, очевидно, це буде не так важко зробити, але це не є чимось таким, ну, не є якоюсь самоціллю чи чимось взагалі важливим для мене.